Давайте почнемо з першого, шановні колеги. Це стосується субсидій. Статистика, в принципі, непогана, але треба перевірити, чи ця статистика відповідає дійсності. За моїми даними, які ми отримали з гарячої лінії Кабінету міністрів України, 90% українців отримали заяви і декларації на отримання субсидії. 10% так ще її не отримали. І в процесі нашого селектору я хочу доповіді по тим областям, які погано виконують доручення уряду в частині невідкладного направлення громадянам України заяв на отримання субсидій. Друге, я просив, щоб керівники областей провели селекторні наради і дали прес-конференції по тому, яким чином можна отримати субсидію. Дивлюсь звітність. Волинь, заступник голови адміністрації, давав прес-конференцію, а не голова. Дніпропетровськ – так само, Запоріжжя – так само. В місті Києві взагалі директор департаменту, я розумію, що це висока посада, але просив би, щоб місто Київ все-таки взяло на себе керівництво міста Києва відповідальність і працювало з киянами безпосередньо напряму і пояснювало, яким чином отримати субсидію. По Херсону прес-конференції не було, щоправда, був прямий ефір. І Одеса, я також прошу керівника Одеської обласної державної адміністрації провести відповідну прес-конференцію. Ще раз нагадаю, товариші, у нас спрощений порядок надання субсидій. Ось сама заява і ось сама декларація. Раніше їх там було невеликий пакет паперів, 90 питань треба було відповідати. Зараз це доволі простий механізм, яким чином отримати і заповнити відповідну заяву, яким чином отримати субсидію. Доброго дня, Світлана. Скажіть, будь ласка, ви можете мені дати відповіді на питання, як заповнити заяву про призначення житлової субсидії? От розкажіть мені, тут написано про те, що мені треба зазначити доходи. А про які доходи треба записувати? Це зарплата, що це таке? Так, скажіть мені, будь ласка, як я можу до вас звертатися? Арсен мене звати. Арсен, так. А де ви проживаєте? В місті Києві я проживаю. В місті Києві, так, так. Це надана інформація. А так, під час заповнення декларації необхідно вказувати ваші доходи за попередній календарний рік, тобто 12 місяців 2014 року. Ага. І необхідно вказувати ці доходи без врахування податку з доходів фізичних осіб. А мені за якимось довідками треба ходити в оце управління соціальної політики? Треба десь збирати якісь довідки, скільки я споживаю газу, скільки я заробляю? Які довідки мені треба в органах влади збирати? Чи не треба нічого збирати? Тобто для того, щоб правильно вказати розмір вашої заробітної плати за попередній календарний рік, то відповідно вам необхідно звернутися до бухгалтерії підприємства, де ви працюєте. Тобто свого... дізнатися на своїй роботі, скільки я заробляю, і щоб інформація, яка буде в податковій, відповідала тій, яка в декларації? Так, так. То, заяву та декларацію вам потрібно заповнювати самостійно. Так. А потім з цією декларацією і з заявою мені що, треба йти в управління соціальної політики, чи можна по пошті відправити? Тобто законодавство також передбачено надсилання листа поштою. Також можна банк заяви до вашого управління праці. Як вважаєте, потрібно. Тобто можна і поштою, і можна її наручно принести. А скажіть, так, будь ласка, коли буде призначена мені субсидія? Саме документи на оформлення субсидії повинні розглядатися протягом 10 днів. Тобто протягом 10 днів і мене якось повідомлять про це? Ну, дякую, Світлана, що проконсультували прем'єр-міністра. Дякую щиро. Так, я вам також дякую за дзвінок, це найкраще. Все-таки інколи у нас щось працює.
Товариші, оце ж така сама історія, тепер буде по кожній області. Я візьму телефони всіх ваших обласних гарячих ліній, от, і у вільний від роботи час буду телефонувати і дізнаватися, як призначати субсидії у відповідних областях. І просив би, щоб керівники обласних державних адміністрацій також спробували дозвонитися і отримати відповідну інформацію, як отримати субсидію, як заповнити декларацію і яким чином необхідно отримати ту чи іншу інформацію для допомоги держави внаслідок росту тарифів на енергоносії.